Серію терактів на Харківщині готував бойовик Донецької Народної Республіки. Працівники Служби безпеки та бійці спецпідрозділу «Альфа» затримали 27-річного зловмисника на Харківщині у місті Донець. При собі бойовик мав більше кілограма тротила, майже півкілограма пластида, дві ручні осколкові гранати, засоби ініціювання вибуху, а також картографічні та фотоматеріали з відміченими на них об'єктами для здійснення терактів. Він планував підірвати залізничні шляхи в напрямку Донецької області, а також об'єкти паливно-енергетичного комплексу, повідомили в СБУ. За їх інформацією, зловмисник – місцевий житель. На початку 2014 року приймав участь в захваті будівлі Харківської облдержадміністрації. Ходив до складу незаконно озброєного формування під управлінням терориста Гіркіна і до 2016 року значився у складі бандформування «Спарта». Затриманому оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішується питання про додаткову кваліфікацію його дій за частиною 2 статті 260, участь в діяльності непередбачених законом збройних формувань та частиною 1 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Харківські оборонні заводи отримають мільярди гривень у вигляді кредитів під державні гарантії. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Головною проблемою вітчизняних заводів, що випускають продукцію військового призначення, останнім часом стало фінансування, розповіла член Комітету Верховної Ради з питань безпеки та оборони Тетяна Чорновол. По-перше, кошти з бюджету оборонні підприємства отримували не з початку року, а десь у другому кварталі. До того ж, фінансування цієї галузі планувалось за рахунок отримання арештованих коштів режиму Януковича. Оскільки відповідна постанова парламентом ухвалена не була, оборонні заводи відчули дефіцит грошей. До того ж, каже Тетяна Чорновол, оборонні підприємства завжди відчували брак обігових коштів, а кредити брати не могли, бо, приміром, танк не міг виступити предметом застави. Завдяки постанові Кабінету міністрів, заводи, що випускають озброєння, отримали можливість брати кредити у банків. Єдина умова – банк повинен бути державним. Оборонний завод зараз бере кошти, робить техніку, держава гасить відсотки. В кінці, коли техніка вже вироблена, вже вона здана, Міноборони її прийняло, воно перекриває своїми коштами і гроші повертаються в банк. Гарантом отримання кредитних коштів виступатиме держава. Учасниками цієї програми стануть 10 українських оборонних підприємств, з яких 4 – харківські. Зокрема, найбільше запозичення з банку отримає Харківська КБ імені Морозова – 1 мільярд 350 мільйонів гривень. Кошти підуть не лише на ремонт і модернізацію техніки, а й виробництва БТР-4. 545-мільйонний кредит одержить Харківський бронетанковий завод. Гроші спрямують на ремонт і модернізацію 60 одиниць танків Т-64 і Т-80. Весна через 6 тижнів і швидке отримання Україною без візу. Такі передбачення зробив байбак Тимко II, головний пухнастий синоптик Східної України. Він мешкає на біостанції Харківського національного університету у селі Гайдари Зміївського району. За народними повір'ями, ці симпатичні тварини здатні передбачати погоду. Вважається, якщо байбак не побачить свої тіні, весна прийде скоро. Сьогодні через похмуру погоду саме так і сталося. Тимко II передбачив ранню і теплу весну. Також Тимко напророкував безвіз для України. Спочатку побіг до таблички з написом «Отримання безвізу через невизначений час», але потім двічі збігав до таблички «Безвізовий режим» у 2017 році. Крім того, як розповіла на біостанції, найближчим часом у особистому житті Тимка відбудуться зміни. Йому підшукали дружину Ларису, з якою чотирилапий синоптик скоро оселиться у новому будиночку.